Bonjour tout le monde, nouvelle vidéo depuis la région de Donetsk. Là nous sommes près du village Andriivka, en direction de Klishivka et de Bakhmut. Nous sommes avec la 3e brigade et nous allons visiter une de leurs positions, une de leurs tranchées qui se situe assez près de l'ennemi. Je ne sais pas exactement à combien de mètres, c'est la première chose que nous allons visiter et ensuite possiblement la position des soldats avec des mortiers. Але він бензин. По тросах, а типа... Si je suis assez essoufflé, c'est parce que nous avons dû courir pendant un certain temps dans une zone où les Russes tirent régulièrement, frappent régulièrement soit avec des drones, soit avec l'artillerie, soit avec des mortiers. Et donc parfois il faut courir. En plus de ça, il y a pas mal de soleil et on a très chaud. Et là nous avons enfin rejoint les soldats dans l'une de leurs positions qui est juste à côté donc de Klishivka vers le village de Andriivka. Là vous voyez, étant donné que hier il y avait des pluies assez intenses et fortes, il y a de l'eau partout ici. Et apparemment selon ce soldat, les conditions étaient bien évidemment pires. Hier, l'eau était à un niveau beaucoup plus élevé. Là on entend des soldats tirer d'ailleurs. Et c'est ici que les soldats se reposent et parfois sont obligés de passer la nuit, dormir. Прикольно. І ви кажете, що тут раніше була російська позиція, і ви її зараз відбили. Да, штурмовики наші відбили цю позицію близько місяця, можливо трошки більше, місяці, днів 10. Відбили у цю позицію, продвинули ще далі, і нам також відповідно потрібно було продвигати з мінометом. І нам пацани піхота підказали, що тут є типу, більш-менш якась яма. І ми приїхали сюди за 3 дні, як могли, розширили трошки її, зробили перекати і працюємо. Là, on m'a expliqué que le sac que vous voyez juste ici, c'est un sac qui appartenait justement à un soldat russe qui était basé ici sur cette position et qui n'est plus en vie. Я знаю, там дуже багато людей постійно, вони частенько прострілюють через це, я казав, типу, що максимально швидко потрібно перебігти. Умови не дозволяють нам зробити щось краще. Ну, через обстріли, через логістику в плані підвозу перекатів, там таких ситуацій, моментів. Будуть. А по чому стріляли, чи не знаєте? По піхоті. Скоріше за все по піхоті. І це ви з міномета по піхоті попадаєте? Так, звісно. Просто от, тримайте великий гвалт. Правіше 10, прийняв плюс. Берлін, я Алабама. Над нами пічка. Є інформація чия. Зараз уточним. Постріл! Берлін, я Алабама, міна пішла, польотний 30. On a pu voir comment les soldats utilisaient leurs mortiers, mais on a dû partir assez rapidement parce qu'on entend un drone russe qui plane au-dessus de cette position-là. Et donc nous, on est à l'abri, là plus ou moins. Et la tranchée, le lieu ici, comme vous l'aurez compris, auparavant a été contrôlé par les Russes. C'était une position russe, elle a été reprise il y a déjà plusieurs jours par les Ukrainiens. Et maintenant, c'est eux qui s'en servent et il y a encore des affaires personnelles, de la nourriture, des sacs qui appartenaient auparavant à l'armée russe. А полонених тут брали? Були тут полонені? Точно я не в курсі. Тому що ми бачили багато відео, де 3-я штурмова якраз забрали полонених. Саме з цієї посадки я не знаю, бо я ж не штурмовик, я мінометник. Не володію такою Ну, а інформацією. взагалі ваша бригада вже Та, брала? звісно, І не майже раз. кожен штурм, майже завжди, да, є полонені. Ленинградська область, Синявіна. Це те, що вони залишили, коли... Ну вони ж їли, тут не були. ми. Паштет печоночний. Будь ласка. А ви пробували, їли? Ні, хай Бог миле.
Ми не голодні до такого стану. Тобто тут російська їжа, а це російський такий. Ну, такий Шолом. начебто військовий вироб, має назву. Колпак. Да, колпак. Добре захищає? Ну, вже беушний, не знаю. Вже все. Я це викину. Там, де воно було. Il semblerait qu'il n'y ait plus de drones dans les horizons, en tout cas on n'entend plus rien. Et donc les soldats sont revenus sur leur position pour pouvoir tirer à nouveau avec le mortier. Міна пішла, польотний 35, прийом. Як ви отримуєте інформацію про те, що є ураження по ворогу, по військовим позиціям? Ну, це докладають старшому розрахунку із КСП, тобто аеророзвідка, котра відстежує наші постріли, нашу роботу. І зараз ви стріляєте по яким цілям? Ну, які надає аеророзвідка. Пташка в небі видає координати, по ним працюємо. Là on avance vers une autre position. On entend que l'artillerie et les mortiers russes se sont activés ces dernières minutes. Donc on nous a demandé de partir, d'aller vers un autre endroit. Donc là nous allons visiter une autre position qui auparavant appartenait donc à l'armée russe et qui maintenant a été reprise par les Ukrainiens. Vous l'entendez, il y a des tirs réguliers des deux côtés. Et dès qu'on entend un sifflement, on essaie de se baisser parce que c'est possible que l'obus puisse tomber juste à côté de nous. On passe tous par le même endroit. On n'essaie pas de traverser à gauche ou à droite, juste à côté, parce que toute cette forêt est minée. Il y a des mines russes absolument partout. Et donc c'est pour ça qu'il faut faire très attention et marcher au même endroit à chaque fois pour éviter tout problème. Là on a dû courir à nouveau parce qu'il y a un passage assez dangereux qui est régulièrement ciblé par les Russes. Et pour vous contextualiser un peu, la ville de Bakhmout, on le sait, est tombée sous le contrôle russe à peu près au mois de mai de cette année. Et les villages autour, tels que Andriivka et Klishivka, sont également tombés sous le contrôle russe. Maintenant, les Ukrainiens, ils sont dans une position de contre-offensive dans cette partie de l'oblast de Donetsk. Ils ont repris en partie le village de Andriivka et ils avancent vers Klishivka. Et c'est pour ça qu'on retrouve ici des positions qui ont auparavant appartenu aux Russes, mais qui depuis ont été reprises par les Ukrainiens. На цій машинці? Так. Це я за вас, чого запізнився, був на тих станціях. Перевіряли, бо щось колесо стукало. Звісно, всі зараз кажуть про те, що йде контрнаступ, але те, що він дуже повільний. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що нехай приїжджають, допомагають. Буде швидше. Але ви переконані у тому, що поки що час у українських військових є і що все попереду. Так, звісно. Звісно. Який у вас настрій? Як би ви його описали тоді? Настрій? Так. Бойовий. Ну і тільки перемога, тільки вперед. Тобто у вас немає такого, що вже 3 місяці кажуть про те, що повинен бути контрнаступ, але він повільний, у вас настрій Мене не хвилює, що вони високий. кажуть. Ми знаємо, що ми робимо якусь роботу. Є результати цієї роботи. А ви відчуваєте підтримку від українського суспільства, від західних партнерів? Звісно. Звісно. Можливо, не така, як хотілося б, але А що хотілося б? штурмова авіація. Та багато чого насправді. Тут нема такого, що хотілося б, що не хотілося, щоб війни не було. Ось що хотілося б. Тому що ви кажете про авіацію, але також кажуть про те, що не вистачає якихось там базових речей, снарядів, наприклад. Та всього не вистачає, звісно, всього мало. Якби було більше всіх вогневих засобів, не було б швидше. Було б більше піхоти, було б швидше. Було б більше авіації, було б швидше. Будь-що, будь це міномет, будь це кулемет, авіація чи танки. Якби було тут не 10 танків, а 110, я думаю, що було б результат краще. Якось так. Ви трохи втомилися, ви готові боротися ще до кінця, чи Та як? ні, ми нормально. Red Bull допомагає. Для вас кінець війни це що саме? Це перемога, це чи щось інше? Та звісно, тільки перемога. Comme toujours, je vous remercie pour le visionnage de cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu, et entre-temps, l'armée ukrainienne, y compris la 3e brigade d'assaut, ont libéré les villages de Klishivka, d'Andriivka, et les combats autour de la ville de Bakhmout continuent à ce jour. Merci encore, et à la prochaine.